У нашій постійній рубриці ми вже вибирали пледи та ковдри. Сьогодні ми підемо за постільною білизною. Як правильно обирати простирадла та наволочки, на що звернути увагу? Основними постачальниками якісної білизни в Україні є Молдавія, Туреччина, а також вітчизняні марки з Харкова та Чернівців. Кращою білизною вважають вироби з хлопку, б'язі. Або сатін, щоб воно було натуральне. Опасне бельо – це мікросатін, мікрофібра. Це синтетика. Вона викликає алергію, вона кашлатиться, електризується, і люди жалуються. Тут це сатін, потрогайте. Він м'який, шелковистий, ось ця ткань служить 10 років. Вірю. На зимовий період можна придбати махрові простирадла. Але перше, що ви маєте зробити перед покупкою, це заміряти розміри ліжка та ковдри, а також подбати про їх довговічність. Треба купити на матрасник. Він тоді захищає всю кровать, вона не загрізняється, і матрасник тормозить кожну простирадло. Виходить, вона не їде ні вправо, ні вліво. Експерт рекомендує звернути увагу на кольори білизни. Якщо ви живете спокійним, розміреним життям, додати настрою допоможе яскрава білизна з 3D-малюнком. А якщо ви втомились і вдома хочете розслабитись, підберіть білизну в неконтрастних, заспокійливих кольорах. Також взимку рекомендують темні вироби, але врешті-решт це справа вашого смаку та побажань. Звісно, не зайвим буде визначитись з місцем покупки. Треба брати якісне бельо. Опасне бельо покупати в інтернеті, де ти не знаєш производителя. Отам можна попасти. А якщо ти приходиш в магазин спеціалізований, де працюють з фабриками, то ти 100% уверен, що ти купив хороше бельо. І потім ще продають поштучно наволки, щоб чоловік знав качество. Прийшов, купив наволку, постирав, посмотрел. Качество підходить, да, і приходить, вже бере весь набор. І ось ви купили білизну до душі. Як зберегти її вигляд та якість? Бельо треба стирати на 40 градусів. Це делікатна стирка. Якщо автомат, можна виставити 800 отжим йде і 40 градусів вода. Я рекомендую бельо стирати один комплект. Заложили комплект, постирали. Він тоді не змішується, всі цвіта, він в своєму світі залишається. Не садиться, не ліняє. Отже, бажаємо вам вдалих покупок та комфортного сну.